Пане Михайле, чому виникла ідея створити саме такий музей? І, власне, чому в бібліотеці, а не окремим, можливо, залом в окремому приміщенні? Я почну з останнього питання. Справа в тому, що на сьогодні в Запоріжжі проходить реформа бібліотек, бібліотечної системи, і згідно цієї реформи в окремих бібліотеках мають з'явитися невеличкі такі музейні простори, крафтові музеї. Минулого року такий музей відкрився у бібліотеці номер 1 для дорослого населення, і це був музей архітектури Запоріжжя. Цього року ми відкрили музей феноменальної сили і залу олімпійської слави міста Запоріжжя. Чому саме музей спорту або музей феноменальної сили? Ви знаєте, Запоріжжя завжди славилося і продовжує славитися своїми спортивними досягненнями. Запорізькі спортсмени постійно звучать на різноманітних всеукраїнських міжнародних змаганнях. І ми вирішили, що саме запорізькі спортсмени – це достойний приклад для молоді, достойний приклад для взагалі запоріжців, для того, щоб звернути увагу на спорт, на здоровий засіб життя і почати, скажімо так, такий от тернистий великий шлях до здійснення своїх мрій через спорт. І саме тому ми вирішили от зробити акцент саме на спорті, на спортивних командах, на людях, які рухають і рухали запорізький спорт.